Давай. Нападінoti не Падіно? Ну давай, да, Вена, собам даю. Так, полавка. Болесло вас. Я говорю, це усаки. Валився. Ти м'ясо саком. Нападінoti. Не, 3 жовті і 5 літи. Ярий. Ремте? Торі. Тура. Не мелод. Пароль. Bet pirmā, Ne, čeki, es saprotu. girdi, bet pirmā padainuot, tada smoka. Gerai. Gerai. Laimės žiburis nušvito jums ir mums. Aš stebiuosi, kokį lobį atradau. Dai.